Це відділення «Укрпошти» у селі Олександрія Рівненського району. Багато років поспіль Валентина Мельничук очолює відділення, як ніхто інший знає про всі проблеми та недоліки. Одна з найголовніших, каже жінка, це заробітна плата. Ще зарплати не отримували. А ще не отримували? Ні, за січень місяць ще зарплати не було. Вимог багато, покращень ніяких. Незважаючи на те, що керівництво акціонерного товариства «Укрпошти» продовжує анонсувати заяви щодо збільшення заробітної плати, рядові працівники на Рівненщині про таку новину чують вперше. От як на мене, мені здається, так як на мене, як я подивилася на це недостатня зарплата. Все. Це єдиним, чого от мене і листоноші, і куди б я не пішла, холодні приміщення, страшні приміщення, так от візуально скажемо, у нас ще більш-менш нормальне, але велике. Але зарплата не співпадає з тим, з чим роблять люди. Як відомо, у 2017 році відбулася корпоратизація державного підприємства. Зараз «Укрпошта» – це публічне акціонерне товариство, у якому 100% акцій належить державі. Аби виправдати роботу, парламентарі почали впроваджувати нові реформи. Однак, за словами пересічних громадян, навіть такі зміни не допомогли покращити роботу установи. Бувало такі ситуації, що в мене не прийшла посилка з Китаю, і все. Ну, я би радив, щоб була б якась чіткіша, напевно, система відсліджувань посилок, для того, щоб не було можливості її якось потягнути. Що їм потрібно зробити, щоб ви почали користуватися їхніми послугами? Ну, напевно, швидша продуктивність і швидше якось доставляти товари по всій Україні. Чесно кажучи, я «Укрпоштою» не користуюсь. Мабуть, керівництву в першу чергу треба слухати те, що люди такі прості, звичайні смертні говорять. Отож, допоки підприємство лише прагне змінюватись і модернізовувати нові відділення, українці продовжують відмовлятись від його послуг. Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин.